на Майдан, не на роботу. Закликають сьогодні учасників мітингу всіх львів'ян, які все ще пасивно споглядають історію. Офіс на Майдан! Офіс на Майдан! Учасники протесту одноголосні. Запрацюють лише тоді, коли вирішать долю України. Тільки Майдан. Зараз тільки Майдан. Київський, львівський, всієї України. Робота є роботою, робота буде завжди. Люди приходять, і дійсно, ви відчуєте, дійсно справжній цей дух. Біля телевізору того не можна відчути. Ми хочемо показати Майдану, що Львів будь-яким чином підтримує їх. І це одна із таких форм. Організатори мітингу твердять, таким чином хочуть зробити всіх офісних працівників частиною Євромайдану. Багато хто вважає, що за таких обставин він може працювати. Зрозуміло, працювати мусять усі. Але нас є надто мало в Києві. Тільки масовістю ми запобіжимо смертям і досягнемо перемоги. Тетяна Шпрінгер, Віталій Дмитренко. Тема дня на Львів ТБ. Львівські чиновники й досі не можуть потрапити на свої робочі місця. А сало взагалі тут персона нон-грати. Приміщення обласної адміністрації блокуються вже майже тиждень. Чиновники змушені перекочовувати з місця на місце, як цигани. З керівництвом взагалі спілкуються винятково телефоном. За неофіційною інформацією, Олег Сало виїхав до столиці і звідти керує Львівською областю. Неможливо було потрапити до приміщення, і це надзвичайно прикро, тому що збивається певний ритм. Значить, ми працювали поза межами адміністрації, оскільки не було можливостей. Постійно підтримуємо контроль і зв'язок з нашими керівниками, з нашими кураторами. Робота координується в телефонному режимі. В мітингувальників, які взяли в облогу обласну адміністрацію, права рука не знає, що робить ліва. Коменданти запевняють, що держслужбовців пропускають. І область працювати повинна, тому структури виконавчі працювати повинні. Ну, ми прийшли такої спільної згоди, що нижча і середня ланка будуть працювати, тобто ми пропускаємо їхніх працівників, звичайно, без Сала і його заступників. Натомість сотники-охоронці дають пройти лише своїм – працівникам обласної ради та журналістам. Доброго дня. Граємо, Сала. Ви куди? В адміністрацію. Посвідчення. Прошу. Портер. Можна? Клас. Дякую. Кого ми пропускаємо? Я адміністрація говорити не буду, щоб потім не було в мене проблем. Ті чиновники з адміністрації, які таки прошминули на робоче місце, пройшли через чорний хід. Та не всі департаменти розташовувались у приміщенні на Виниченка. Працівники цих підрозділів без проблем проходять на роботу. Однак мають інші клопоти, оскільки не можуть побачитись з губернатором. До прикладу, в департаменті охорони здоров'я через це на рахунках зависли 10 мільйонів доларів. Їх мають використати на боротьбу із раком. Чи можу я звертатися напряму в обласну раду без погодження цього з головою обласної державної адміністрації? Без погодження це з фінвідділом, які працюють як єдина ланка, як єдиний клубок і як єдина команда. Підпорядкуватися напряму голові обласної ради чиновники бояться, оскільки це їм забороняє законодавство. Роман Поронюк, Олексій Музика. Тема дня.